Вітаю вас, долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою», відповідати на ті запитання, які ви ставите, і спробувати їх вирішити. Ну, принаймні, частина. Давно ми не зустрічалися, були об'єктивні причини, і роботи багато, і сесії відрядження. Тому питань назбиралося багато, спробуємо їх максимально оперативно розглянути. Що ж, їдемо. Максим, добрий день. Коли планується реконструкція вулиці Нафтовиків, про яку ви говорили в рубриці? Тут треба задати питання депутату по округу. Кошти туди виділені, Володимир Васильович. Ну, я уточню сьогодні, але планується найближчим часом. Там вже якісь підготовчі роботи ведуться, підприємець, який там працює, також долучається до того. Тому робота там буде, і вулиця Нафтовиків буде виглядати краще, ніж до того. Олександр, доброго дня, Іван Ярославович. На цьому місці було б непогано встановити паркан, як біля Гермесу буде краща видимість на дорогу по пішоходам, що водіям. Олександр прикріпив фото. Спробуємо зрозуміти, що є. Тоді управління благоустрою та інфраструктури доручимо таке завдання. Можливо, і було б непогано встановити паркан. Дякую. Дана. Дуже мала кількість сміттєвих урн, особливо в старій частині міста, на вулицях Івасюка, Садова, Смирякова взагалі. Ні однієї немає, хоч там і приватні будинки, проте я гадаю, що можна поставити, адже іноді сміття опиняється у квітниках. Ті ж вулиці. Чи є причина, чому комгос не косить траву в канавах? Те завжди роблять мешканців будинків, але не всіх є можливість покосити її самостійно. Два запитання. Перше, що стосується урн. Так, безумовно, ми будемо як міняти урні із старих радянських на євроконтейнери. Ми вже це почали робити. Буде і в історичній частині міста. Також їхню кількість переглянемо і місця встановлення. Ми маємо вже два нові сміттєвози. Один придбали у 2021 році, один тепер з задньою загрузкою спеціально під євроконтейнери. Тому ця робота буде робитись. Вона робиться вже. Друге питання стосується покосу, особливо біля приватних помешкань. Ну, це дуже складно. 16 людей з Комунгос послужить в лавах Збройних сил. Зараз йде активна призовна кампанія і, напевно, ще будуть. Тому банально робочих рук не вистачає. Тому, хто має можливість, будь ласка, біля своїх помешкань, біля своїх подвір наводьте порядок. Ми, ну, що можемо, те робимо. Але є об'єктивні причини, які не дозволяють зробити всюди. Наталя, ви дуже толерантно казали про те, що депутати мають право ходити в чому хочуть. Вони, як всі інші люди, мають таке право, але на офіційних засіданнях, такі як сесія, вони мають мати вигляд, як лице громади, лікарі ж не ходять до клієнтів, пацієнтів у плавках. Пані Наталя, звертайтесь до тих депутатів, та, які є від вас або до яких є зауваження. Я обов'язково на сесії також про це скажу. Але вони в нас не працюють, ми на них не маємо та якби впливу якогось, щоб вони дотримувалися дрес-коду. Це вибір, вільний вибір кожної людини. Вікторія, а на питання, де люди висловлюють думку про вас, ви кажете, ну це ваша думка, ви маєте на неї право, але ж ви не прислухались ні до одної поради, ні одного зауваження, та зберіть якісь збори, якісь звіт голови, хай буде онлайн-трансляція, люди зможуть задавати питання онлайн із залу. Немає ніяких проблем. Звіт голови відбувається в визначенні законом межі. Звіти є відкриті, публічні. Там є і повний зал людей. Що стосується онлайн-запитань, ну, треба попробувати, чи ми це зможемо зробити технічно. Але немає ніяких проблем. Якщо у вас є запитання, ви можете прийти і до мене. Та я ніде не діваюся. Працюю тут, в кабінеті, двері завжди відкриті. Коли я є на місці, я обов'язково приймаю людей. Любов, нічого не поняли, готель «Карпати» будуть робити, звідки інвестор, східняки вже хочуть викупити долину. Дякую за запитання. Я розумію, що людям інколи важко зрозуміти, або може в них уявлення там є своє, і вони це уявлення накладають на об'єктивну реальність.
є інвестор, який тут з західних регіонів, ніякі не східняки, викупили, ну там взяли на себе ті боргові зобов'язання, які були по готелю. Про це я скажу однозначно, десь, напевно, окремий коментар ми запишемо. Але найважливіша річ, що цей об'єкт, це страхіття, яке 20 років стояло, перетвориться в нормальний, сучасний, гарний об'єкт. І це найважливіша річ, яку нам разом вдалося зробити. Денис, пане голово, настав час встановити по вулиці Івасюка штучну дорожню нерівність. ЛП-500, лежачий поліцейський, поки не стала збіда, адже на цьому районі знаходиться ліцей, садочок, зернятко і теплий дім. Дякую. Завдання управлінню дамо, щоб на виконком винесли таке питання. Розглянули, дали пропозиції, я переконаний, що ми підтримаємо. Софія Ярославівна, ви маєте скоротити штат робітників міської ради, а на зекономлені мільйони від зарплати допомогти армії, так буде правильно, бо ті... Ну, не будемо читати все, тому що діти нас слухають також. Ми скоротили штат на 10%, це біля 30 штатних одиниць. Зараз іде скорочення у зв'язку з мобілізацією. Наші люди призиваються до армії, йдуть служити. Тому ці процеси відбуваються. Що стосується допомоги армії, я вже відповідав, і, напевно, в наступних випусках також буду розказувати, що ми допомагаємо. І допомагаємо дійсно мільйонами. Ольга, біженці жаліються, що їх не беруть на роботу в долині. Чого у нас не беруть біженців в міській раді, що нема вакансій? Ті, які були вакансії, ми взяли. У нас двоє людей працює з числа внутрішньопереміщених осіб. Я закликаю також приватні структури, які є в нас в громаді, розглядати можливість брати таких людей на роботу, тому що це свіже бачення, свіжі ідеї, свіжі погляди. І це безумовно корисно. На прикладі міської ради ми це бачимо. Валера, послухавши вашу відповідь щодо заїзду на алею вишиванку, йшов сьогодні там, що можу сказати, всі клумби по відсуванню бік, а на деяких заїдах взагалі відсутні, недовго протримається бруківка, так знищили ті плити радянські, бо ще послужили, а то машинами понищили їх. Ну, шановні, наші люди самі нищать те, що мають, а потім жаліються, що хтось понищив. Сюди ніхто не приїхав понищити. Тому бережно ставтеся до всього майна, який є в громаді, і це буде найкращою відповіддю. Що стосується клумб, там ми ставимо, плануємо якось обмежувати трошки заїзди. На жаль, там деякі люди перетворили собі заїзд до кінотеатру на стоянку, де цілими днями машини стоять. Я розумію, що треба заїхати, розгрузити, вигрузити – це правильно. Але використовувати як стоянку – це не дуже добре. Тому це на совісті кожної людини, яка таке робить. Іринка. Добрий день, а чому немає потреби освітлення до 24-го? Я вас прошу, будь ласка, зробіть вже нарешті 24-го. Щиро прошу від всіх мешканців. Я так думаю, що не всі мешканці делегували вам говорити від них, від імені них усіх. Зверніться в Комунгосп, там дадуть чітку відповідь. Лілія, вітаю, мер. Ось так я сьогодні гуляла біля нової алеї і натрапила на цю машину. Дивіться фото. Вже їздять машини по новій алеї біля кінотеатру. Відповідав я на це питання. На жаль, в нас є люди, які не цінують працю інших. Ми, звичайно, спробуємо. Ну, пробуємо. Я буквально вчора дзвонив начальнику управління ЖКГ Сергію Івановичу, щоб ну, там якось врегулювати. Аби могли люди заїхати, розгрузити, погрузити, але не перетворювати це на якийсь там парковочний майданчик. Денис, прошу поміняти лампочки в світильниках біля ОБР Степана Бандери 1. Прикріпляю фото, як вони виглядають. Ще рік тому світили, але вже рік не світять. Є фото, даємо в Комунгосп, не працюють. Марго, добрий день. Розкажіть більше про готель. Що там буде в майбутньому, новий готель? Я не маю відповіді на питання, чи це буде новий готель, чи житловий будинок, чи якийсь інший об'єкт. Ведуться дослідження, ведуться там документація, виробляється. Коли буде бачення,
інвестор пообіцяв, ми зробимо спільну прес-конференцію і розкажемо людям, що там планується. Але найважливіше, що того страхіття вже не буде. Максим, добрий день, пане мер. Дякую за реагування. Вже у подвір'ї Грушевського 28.30 поміняли два перегорілі світильники. Але як 21-му монтували ступи і світильники, потім мали ще дві опори поставити, бо подвір'я освітлені нерівномірно. Дві частини не освітлені. От маючи нагоду, хочу спитати, чи доробляють в нас, чи дороблять в нас дворі освітлення. Якщо немає змоги поставити ще дві опори, то поставте по світильнику на будинку там, де темно. Так само, як на проспекту назад 10-12. Дякую. Дамо в Комонгосп, відреагують. Валерій Валерійович, розкажіть більше про алею, чи буде там освітлення, і чому бруківку не продовжили до готелю. Валерій Валерійович, ми зробили те, на що мали. Це якби ресурси. Однозначно буде освітлення, однозначно буде благоустрій, озеленення, дерева. Що стосується до готелю, мені зараз важко сказати, яка там буде територія, та якби належати цьому готелю. Можливо, інвестор зробить частину благоустрою на закріпленій за ним земельній ділянці. Але однозначно та вся територія буде привабливою, не таким жахом, який був дотепер. Валерій Валерійович, наступне. Підключіть існуючі ліхтарі на новій алеї. Дайте таке завдання Комонгоспу, там на кожен стовп 9 ламп, буде гарно, як всі, пофарбуйте опори тих світильників, можна в стилі вишиванки, буде взагалі чудово. Дякую за пораду. Я дивився на ті опори з світильниками, дійсно їм нічого не бракує. Так їх треба пофарбувати, можливо, графіт, можливо, щось інше. Вишиванки, мені здається, то буде забагато. Що забагато, то не здорово, каже народна мудрість. Тому не всюди треба тулити вишиванки, де це. І тут дизайнери мають сказати більше, бо вони фахівці в тому питанні. Щодо оновлення, там кулі треба поміняти також, бо вони дуже такі непривабливі, старі, мутні і так далі. А щодо самих опор, дійсно, їх варто зберегти. Дякую. Коли будемо мати на це ресурси і час, то обов'язково зробимо. Свята. Поробіть з'їзди з облісок, бо машини собі дно ламають, їхати неможливо. Свята, давно ми б вже поробили, якби це була наша дорога, і ми могли на неї виділяти кошти. На жаль, це не наш об'єкт. І я в чергове раз наголошую, що не може орган місцевого самоврядування спрямовувати кошти не на свій об'єкт. Це є дорога на балансі служби автомобільних доріг області. І вони її утримують, ремонтують і так далі. Ми неодноразово зверталися і навіть вже казали, що ми готові брати участь в співфінансуванні. Але, на жаль, питання до області. До них, будь ласка, зверніться. Якщо вони нас не слухають, можливо, людей послухають. Чим більше будуть звертатись до області, тим швидше вони зроблять. Таня, шановний мер міста, чому в дворі освітлення не потрібне до 12 години ночі? Спитаємо думки людей, проведіть опитування. Людей ще багато після 11 години на вулиці, пройдіться по вулиці, побачите самі. В літній час точно у нас досить світло, і в дворах також. Лідія, чому не зробити освітлення для плакатів Героїв України? Вам жалко декілька ліхтарів для героїв? Чистої води маніпуляція. Чистої води маніпуляція, та якби хтось щось там жалів. Ми зробили дійсно алею, аби врятувати, принаймні, навіть то місце від забудови. Бо дуже багато хотіли там мафію понаставляти. Ми посадили дерева з діточками, ми зробили алею, поставили банери. Щодо освітлення, воно однозначно, можливо, і буде. Бо, якщо я не помиляюсь, другий раз звертається. Але отаке от писати, що щось там шкода для героїв, це чистої води маніпуляція. Пробуйте якось толерантно ставити питання і отримаєте на них такі ще відповіді. Бо так як ми взаємодіємо з іншим, ми взаємодіємо з світом, на якій частоті, яким тоном, так і отримаємо. Тому хочете, щоб до вас світ якось відгукувався добре, так само взаємодійте з ним. Петро, доброго дня.
на День міста. В місті будуть якісь заходи цього року, можна без проведення заходів лише ті гроші передати військовим. Тільки так і робимо, і не інакше. Заходи, які будуть проводитися, будуть носити благодійний характер, і всі кошти, які будуть збиратися, підуть на допомогу або пораненим, або Збройним силам. Галина, доброго дня, шановний мер. Надіюсь, ви доробите алею 100-метрівку. Це добре, що почали робити, але потрібно і закінчити. Безумовно. Я прикладу максимум зусиль. Ми вже багато зробили, а ще більше зробимо. Бог добрий, війна завжди не буде. Вона буде продовжена, але мається на увазі сюди, до нашого музею. Проєкт готовий, ескізи намальовані, бачення є. Головне – час і ресурси. Мирослава, добрий вечір. Чому не працює сирена на кільці біля Укрпошти? Дивно, з'ясуємо, має працювати. Кіщуку Любомиру відразу запитання. Леся Володимирівна, добрий день. У мене є маленька дитина. Кожен вечір мушу виходити у 22:45 на півгодини з дитиною у колясці, бо дитина інакше цілу ніч плаче і не спить. Вуличне освітлення вмикається 23:00. Мені дуже незручно пересуватись по місту. Бачу також багато людей цих годин, тому прошу продовжувати час роботи освітлення. Дякую. Закінчується літо. Можливо, і ми переглянемо це питання. Я доручу це заступнику, нехай побачить. Іванка. Питання звучить наступним чином, що міський голова давно десь не їхав по світу, чи вже не кличуть партнери і так далі. Я розумію, що питання задане з сарказмом, і хтось там має якісь свої претензії і так далі. Чому не їжджу? Їжджу. От повернувся тільки що із Стамбулу. Мали чудову поїздку до нашого міста побратима Бійюкчик-Медже. Минулого тижня повернувся. Подякував меру за ту величезну допомогу, яку вони надали для нашої громади. І фуру допомоги для військових, для біженців. І два новенькі котли для дитячої лікарні. І це вартує, принаймні, поїхати подякувати. Також ми обговорили ряд питань співпраці на майбутнє і про ті спільні проекти, які будемо реалізовувати як в Долині, так і в Стамбулі. Також планується зараз ряд поїздок, які будуть із благодійною метою, з метою залучення коштів на відбудову зруйнованих об'єктів в Україні, шкіл і так далі. Мене запрошують наші міжнародні партнери, обов'язково буде. І про їх всіх я публікую на своїй сторінці і буду розказувати. Дуже добре, що інтерес до України є в інших країн. І поки це є інтерес, він завжди не буде. Його треба використовувати. Налагодити партнерські відносини, налагодити там взаємодопомогу. І це точно приносить результат для нас в тому числі. Тому така робота була, є, вона є успішною і буде продовжена. Галина, добрий день. Село Новичка по вулиці Шубенця, ливневі води розмивають допомогу, допоможіть зберегти дорогу, дякую. Багато є таких доріг, особливо в історичній частині міста, де рельєф і коли значні опади, ливневі дощі, то є проблеми. На жаль, мені важко керувати погодою та зливами, дощами. Це перше. А друге, на жаль, неможливо зробити всі дороги так швидко. В той період каденції, 2,5 роки, які я, це рік ковіду, другий вже війни, і очікувати, що в нас всі дороги стануть ідеальними, не приходиться. На жаль. Але з часом, я переконаний, ми зробимо. І там, де треба робити перехоплення води, де якісь інші заходи, лотки, обов'язково ми будемо робити. По Шубенцями є в план робіт, вклали, там будуть зараз якісь роботи точно проводитися. Принаймні на частині вулиці, якраз тут знизу, де, можливо, і найгірша ситуація.
Сергій Павлов. Ходжу до озера по вулиці Обліській, бачу таку картину. Пішохідний перехід біля 4-го ліцею. З однієї сторони веде в нікуди. Клумба не скошена, трава волога на клумбах. Обочин, вулиці, куча будівельного сміття. Можливо, керівництво міста не бачить таких дрібниць. Я ж впевнений, що вистачає по всьому місту. Бачимо і знаємо. Відповідав, що стосується дороги Р-21. Дорога на балансі служби автомобільних доріг області. Відповідно, вони її обслуговують. Як дорогу, так і придорожну інфраструктуру. Ми з свого боку максимально пробуємо робити те, що можемо. Неля, добрий день. Прокоментуйте те, що журналісти спеціально підливають олію в вогонь, щоб люди критикували покупку нового сміттєвоза, як можна їх покарати за фейкову інформацію. Ніяк не можна покарати. Треба громадянам трошечки аналізувати і слідкувати за гігієною своєю, в тому числі інформаційною. Брати інформацію з перевірених, з офіційних джерел, особливо зараз в час війни. Тому що провокацій багато, ботів, фейків і так далі, і доброзичливих в лапках журналістів також багато, на жаль. Я не хочу говорити про всіх, бо є багато порядних. Але є і такі, які гоняться за сенсаціями, зловживають і так далі. Вибирайте самі, звідки брати інформацію і наскільки вона корисна для вас буде. Немає інакших порад. Євген, можете хоча б деколи прислухатись до думки людей, чому все робите наперекір? Було б простіше нам і вам, якби просто почули громаду, чи ви думаєте, що всі такі тупі, а ви розумні? Я не розумію, пане Євген, до чого цей коментар. Власне, і ця рубрика, і інші спрямовані на те, аби ми вчули один одного, щоб я максимально відповів, спробували вирішити ті питання. Конкретизуйте в наступному запитанні. Валентина, доброго дня. На проспект Незалежності 4 потрібно зробити об'їзд, можливо, попри пончики або будинок культури. Грейдер купили, то використовуйте по призначенню. Надіюсь, щось корисне зробити за каденцію. Хто вам казав, що він використовується не за призначення? Просто так, аби написати? Дивно. Грейдер працює. Ми працюємо зараз по селах, і туди на грабів, і по інших. Я сумніваюся, що грейдер можна зараз загнати прямо по проспекту Незалежності 4, та через двір. Це перше. І друге. Якщо є якісь побажання щодо там грейдерування доріг або якихось ремонтів, ви звертайтеся, але розумієте, що міський голова не сидить за рулем грейдера. Та і ним не керує. Є на те в нас комунальне підприємство «Комунгосп», яке здійснює ті роботи. Відповідно, ми дамо завдання Володимиру Тарасовичу, і якийсь комплекс робіт буде виконаний. Галина, доброго дня. Ви взялись робити ремонт в хищці, з яких грошей це все відбувається? Бібліотека на Незалежності 7 по вулиці Грушевського, 18, ремонту немає роками. Чи ви задумали щось з тими приміщеннями, щось зробити, так як вони відносяться до міста? Не розумію питання. Можливо, є якийсь острах, що ті приміщення десь будуть віддаватися і так далі. Ні. Що стосується хішки. Наша молодіжна рада при міському голові написала проєкт, виграли грант на ремонт приміщення. Всередині це приблизно, якщо не помиляюсь, там десь 20 чи 25 тисяч євро проводиться ремонт, ми виділили приміщення. Я пообіцяв дітям, і ми дотримали обіцянки, депутати проголосували, виділили 500 тисяч гривень, зробили фасад, зробили благоустрій, бруківку, і це місце молодіжного простору, воно дітям також залишиться. Що стосується Грушевського, 18, це приміщення шахового клубу буде. Ми переводимо шаховий клуб звідси, з Чорновола, туди. І там буде і гарний простір, як для навчань дітей, навчальний клас, так і великий для проведення заходів, там змагань, турнірів і так далі. Також розглядається, щоб відділ молоді і спорту був в тому приміщенні. Тому приміщення як служили громаді, так і будуть служити, і не інакше. По бібліотеці дитячій, там також грантові кошти, частина грантових на ремонт всередині.
і на купівлю там обладнання, ноутбуки. А ми робимо зовнішні роботи, це водовідведення, бо там та вся вода, яка збирається від ліцею, з музею і так далі, воно все тече до, ну і там руйнується, фундамент просідає і так далі. Ми робимо зовнішні роботи, а за грантові кошти внутрішні. Однозначно там залишиться бібліотека, дитяча бібліотека, і не інакше. Далі, Андрій, а те, що робиться, ну слава Богу, що ми знаходимо можливості, як залучити грантові кошти, так і виділяти свої, щоб ну, будівлі, об'єкти в місті ремонтувалися, покращувалися і благоустрій був кращий. Андрій, доброго дня, Іван Ярославович. В місті можна дві вбиральні встановити, одна за рахунок міського бюджету, друга за рахунок підприємців. Не знаю, до чого питання, ми так якби розглядали такі питання, на жаль, вони не були проголосовані, але ми зробили, дякуючи меценатам, вбиральні в будинку культури та оновили. Дойде діло і до модульних також. Людмила, доброго дня, пане Дирів. Біля мобільного зв'язку МОПСАН потрібно встановити зупинку, людям незручно чекати автобуси. На Європу можна встановити зупинку з накриттям, лавочками, щоб було зручно на бетоні. Не вихід чекати автобус біля МОПСАНа. Встановіть зупинку, сумки людей важкі, майте повагу до людей. Ну, точно ми не організовуємо міжнародні перевезення. Це не функція органу місцевого самоврядування. Ми забезпечуємо перевезення в межах нашої громади, навіть за межі. Там інші громади, це відповідна обласна адміністрація. Щодо зупинки, ну там має бути зупинка, я погоджуюся, питань нема. Але ті міжнародні перевізники, ті компанії, які займаються, ну мають про це думати також. Микола, доброго дня, пане Дирів. Чи в місті так мало стоянок для транспорту, що таксі стоїть на січових стрільців, заїзд двір, можливо, вже можна вирішити це питання, щоб там не паркувалось. Є вокзал для того, щоб можна встановити парковку, а десь заїзд двір по вулиці Січових Стрільців, надіюсь, питання вирішиться. Пане Микола, питань з транспортом є багато. Його стає, транспорту стає більше і більше. І місто переповнюється. Це проблема не тільки нашого міста, а й взагалі інших. Нашого в тому числі. Ми зараз розглядаємо питання, де виділити ділянку, чи де виділити, ну, зробити нормальне паркування, можливо, велике, можливо, в декілька поверхів, або вниз, або вверх. Так, проблема є, її треба вирішувати. Ми над цим так якби працюємо. Завдання профільному заступнику є. Щодо конкретних місць, і зараз вирішення звернеться в управління благоустрою та інфраструктури. Ми пробуємо вирішувати такі локальні моменти рішеннями виконкому, облаштування паркомісць десь в дворах, там, де зараз можемо. А комплексно це має бути міський план мобільності і над ним працюють. Ігор, ось. Питання стосується, як ми оцінюємо свою роботу, і відповідь люди дадуть оцінку на виборах, не приймається. Ну, це ваша справа, приймаєте ви таку відповідь чи не приймаєте. Мені не встидно за ці 2,5 роки, за половину каденції. Ми багато зробили, багато вирішили питань в непростих умовах. Я переконаний, що наступні 2,5 роки будуть не гірші. Анастасія Мартинюк. Добрий день. Біля овочевого базарчику роблять доріжку, а коли зроблять освітлення? Там дуже темно. Мені важко зараз сказати, я не бачив того проєкту. Я з'ясую і тоді зможемо відповісти. Однозначно, що там, де є доріжки, буде і освітлення їхнє. Віра, поставте сирену на будівлю ЦНАП або поблизу екомаркету, бо там не чути сирен. Ну, дивно. Я на малій турі дома чую сирену, яка знаходиться в місті, а біля ЦНАПу там за 300 метрів не чути.
Міша, добрий день. Зверніть, будь ласка, увагу на стан дороги від Тяпчі у село Княжилуко. Появилось багато ям на дорозі. Які краще зараз ліквідувати, щоб не допустити ще гіршої ситуації? Також прохання по проїзду у селі Княжилуко через металіст прогорнули грейдером пару тих метрів, які в жахливому стані. Знаємо це. Завдання є комунгоспу, там погода не дуже давала зробити, але емульсію ми маємо, купили. Щебінь гранітний маємо, обов'язково поправимо якісь моменти. Макс, добрий день. Помітив, що в Чехії також латають ями емульсію щебнем, але там використовують дуже дрібний щебінь, майже як пісок. Тому він не відлипає від ями і довго тримається. Пробуйте в нас так робити. Дякую за пораду, обов'язково пробуємо. У нас також дрібний. Цей щебінь гранітний. Можливо, ще є дрібніший, а цей вроді фракція 0,20, тобто не знаю, чи є дрібніші. Борис, у ЄРМ чи буде Макдональдс, а коли в нас збудують? Ну, питання до Макдональдс. В мене було те, якби бажання, ідея, щоб такий об'єкт був в долині. Я не знаю, як там Макдональдс рахує, чи по кількості населення, чи по там територіальних якісь моментах. Не, але люб'язно запрошую і таку мережу. Ми готові максимально посприяти тому, щоб такий об'єкт був. Тим більше діточки точно були б задоволені. Ну і не тільки діточки, а й дорослі. Денис, добрий день. Потрібно поставити висотні світильники на кронштейни, адреси і світлини. Додаю, вулиця Чернишевська, вулиця Богдана Хмельницького, біля церкви Левицького. Є фото, є обведемо, домовку Монгосп, поправимо, лише як буде можливість. Даня, шановний Дір'ю, коли планується реконструкція вулиці Нафтовиків? Казала, що вже кінець літа. Відповідав на це питання, воно було одним з перших. Буде. Цього року. На цьому на сьогодні все. Я вам дякую за вашу активність. Непростий час, будьте толерантними, будьте терпеливими один до одного, допомагайте один одному, не забувайте допомагати нашим Збройним силам, хто скільки може, і наближаємо разом нашу перемогу. Дякую, до нових зустрічей!